шаришь. Когда шаришь про спорт. Доброго ранку, друзі, всім, хто номер другий Максим Ріпа, граючий тренер команди, резервний голкіпер Дмитро. О, ну непогана помилка від гравця команди Колоса, буде удар, удар, гол! 1-0, друзі. На 6-й хвилині поєдинку забиває м'яч Денис Ігнатов після помилки. Чи буде пробивати? Є, так, є удар, не якусь думку, ідею. Чи буде удар? Так, є удар, поворот, там перерив голкіпер. Ну, біля команди, біля воріт команди БМК. Так, чи буде удар? Є удар, можна вітати на Русна. Але він сам прохід, який чудовий прохід. Є на фланзі партнери, Русин буде пробувати, пробуває сам Русин. І контратака 2 в 2. Передача. Чи буде удар? О! 2-0, друзі. 2-0, гольова передача Дениса Ігнатова. І м'яч у ворота команди Голасу забиває Артем. Погано забігав Храмов, але вирішив у нього не віддавати передачу. Помазанов. Помазанов проходить по флангу. Удар Помазанова. Що, показують? Ні, показують, що немає фолу. Цікавий момент, але немає фолу. Контратак від команди БМК. Передача на фланг. Буде удар. Небезпечно. Дороговоз. Шукає на планзі варіанти, так віддає передачу. Знову, так, знову на Русина. 18 секунд залишається, друзі. І знову була передача на, так, на Дороговоза. Вона проходить, знову Фінзідана. Удар! Для гравців команди Коласа, і вони активно розпочинають другий там поєдинку. Удар. Так, моменти, але... Так, і тут все чисто. Передача. Яновський. Є варіанти. Простріл небезпечний. Аут. Перехоплення. Чи буде, є передача на фланг і простріл. Браво, черетяний. Ну це якби пройшло, це вже було б 3-0. І команда БМК розпочинає атаку. Передача на фланг. Удар, яка небезпечна була. Перед м'яч гравці команди БМК. Прохід, чи буде фол? Оооо, так. Ще один фол для команди Голасо і жовта картка для... Тут небезпечно. Які емоції, друзі. Так, тут жовті. Восьмий номер три. Так. Удар! Удар ще один! І кутовий, так, кутовий. Ще один відкладений фол, другий фол для гравців команди Голасо. Удар! Гол! 1-2. Гол забиває за команду Голасо Олександр Гавриленко. Забили м'яч та розмочили рахунок. І тут фол, так, ще один фол. Тут чергові жовті картки, друзі, ну я вже тут не розбираюся, кому Аня і... Ну, пас ще один. Чи буде удар, кравець перерив? Ці команди БМК розпочинається на план, був пас, але ні. Нічого, тут чисто, так, тут все чисто. Помазанов, щоб намагався пройти. Передача знову на Помазанова, буде бити удар. Ні, не забиває він. Є, може бути поганий момент, є просто, ні, не буде добивання. Знову ще один у Гавриленка, але кравець прирв. Вибачте, зараз контратака команди БМК. Атаку. Дуже високо зустрічають гравці команди БМК. Яка передача? Прийом, удар. Мені здається, трохи запізнено вже віддав пас. Партнер трохи просив раніше передати. Ой, яке чудове Гавриленко.
Може бути на фланці Руслан віддає пас. Гол! 2-2, друзі. 2-2. Забувають гравці команди Лазіо. Після передачі Олександра Гавриленка на 38-й хвилині м'яч за... 38-ма хвилина. Олександр Гавриленка. Все чисто. Передача Яновський. Віддає на фланг. Шукує варіанти, віддає знову на Яновську. Яновський центр на Решетняка. Небезпечний момент. Тригі у цьому поєдинку. Після першого тайму БМК вели 2-0, забили два м'ячі. Ну що, друзі, поруч із нами у кадрі Кирило Мітяєв. Кирило, ну що, вдалося так все ж таки вирвати один бал у цьому матчі? Так, можливо, десь по грі все ж таки переграли суперника, особливо у другому таймі. Як вважаєш, сьогодні один бал – це здобуток чи втрата? Ну, ви ж самі сказали, що где-то ми чуть-чуть переіграли, наверное, во втором таймі. Парні були лучше первым, ми во втором. Результат закономерний. Конечно, ми считаємо, що потеряли. Ну, по факту, как бы, ну, тут... Был такой, такая игра, что где могли как и потерять, так и вырвать, и это очко одно. Поэтому результат закономерный, я считаю. Где-то нам не повезло, хотелось, конечно, победить, и моменты для этого были. И у них, и у нас, но нам кажется, что у нас чуточку больше. Кирило, як вважаєш, з чим пов'язана так велика кількість емоцій, так декілька разів арбітри були вимушені так вступати у гру, так скажемо? Ну, 8:30 утра, люди обычно в это время, некоторые парни ложатся только спать, а тут пришлось приехать на игру, и поэтому все злые, хотят зарабатывать баллы, тем более, что, ну, если так серьезно, то мы где-то в турнирной там таблице плюс-минус будем там, скажем, недалеко друг от друга с этим коллективом, мне так кажется. И поэтому у нас как бы, ну, такое противостояние за очки, как бы, ну, вот, между нашим уровнем футбола плюс-минус, вот, поэтому такое вот. Заруба, можна сказати. Ну що, Ярослав Решетняк так по голові отримує, так, за останній втрачений момент. Міг все ж таки виводити команду вперед, так здобувати перемогу. Та, надіємося, що він встановиться до слідчої гри. Вот, поэтому, как бы, сильно не будемо, но вже зараз в роздівалки, звісно, прийдеться. Не хотілося, но прийдеться. Кирило, дякуємо за інтерв'ю, бажаємо успіхів у наступних поєдинках. Друзі, а у нас центральний матч суботнього ігрового дня. Зустрічаються команди SkyUp та команда ZSSP Bar. Для вас на цій зустрічі буде працювати дует Лошак-Катаранчук. Побачимося в ефірі. Шаришь. Когда шаришь про спорт.